Добрий день, шановне аграрне панство. Я Ігор, агроном-консультант Полтавського підрозділу від «Агропартнер». Я зараз знаходжуся в Кременчуцькому районі на полі фермерського господарства «Агроеліта». На даному полі посіяна озима пшениця сорту «Авеню» торгової марки «Семеліта». Оригінатором являється «Лімагрейн Франція». В даного сорту присутні такі властивості, як зимопосухостійкість, стійкість до осипання, ламкості стебла, інтенсивне кущення, невибагливий до умов вирощування, до ґрунтів. Сорт «Авеню» є толерантний до септоріозу, борошнистої роси, кореневих гнилей і фузаріозу колосу. Агрономічні характеристики для цього сорту. Висота рослини становить 60-70 см, маса 1000 насінин 46-48 грамів. Норма висіву залежатиме від строків сіби і буде становити від 3,7 до 5 мільйонів насінин на гектар. Вміст білка в насінні становить 12,5%, вміст клейкості ковини 23%. «Авеню» являється ультраранним сортом, тому до настання високих температур, що спричиняють, як завжди, в нашому регіоні посуху, насіння пшениці співає, налитися не згорає, тому воно завжди не щупле насіння. Також цей сорт являється гарним попередником для посівів озимого ріпаку, так як збирається в ранні строки і після себе залишає небагато пожнивних решток. Я рекомендую сорт «Авеню» для висівання в нашому регіоні. Дякую за увагу. Гарних врожаїв, ціни на продукцію, мирного неба вам. До наступної зустрічі.